Новий етап боротьби з Путіним. Що далі? Перемога. Дональда Трампа на президентських виборах у США викликала новий виток спекуляцій щодо можливого укладення компромісної угоди з Кремлем для припинення війни в Україні. Багато хто переконаний, що територіальні поступки України в тій чи іншій формі тепер неминучі. Інші наполягають на тому, що єдиний варіант для Києва вийти з руйнівного конфлікту, який загрожує знищити українську націю, погодитися обміняти землю на мир. Ці аргументи, безумовно, не позбавлені підстав, але ми всі, хто наразі закликає до врегулювання шляхом переговорів, що надасть Росії контроль над значною частиною України, мають також замислитися над наслідками такого історичного кроку. Якщо Україна, якщо українська влада буде змушена поступитися землею в обмін на мир, усе вторгнення Володимира Путіна буде узаконено, а його імперські апетити тільки зростуть. Можливо. Заходу вдасться домогтися тимчасового перепочинку за рахунок України, але загроза експансіоністської Росії залишиться і зрештою за те, щоб зупинити Путіна, доведеться заплатити набагато вищу ціну. Уявлення про те, що Путіна може задовольнити просте замороження війни на нинішніх лініях фронту на півдні та сході України, відображає фундаментальне нерозуміння імперіалістичних мотивів, що стоять за вторгненням Росії. Путін уже править найбільшою державою на планеті. Його мало цікавить захоплення жменьки українських регіонів або приєднання нових земель до приголомшливих просторів Росії. Натомість рішення Путіна визначається майже містичною вірою в його власну історичну місію, яка незбагненна для багатьох, якщо не для більшості спостерігачів на Заході. Уся політична кар'єра Путіна визначалася його пекучим обуренням з приводу несправедливості розпаду СРСР. З найперших років його правління було очевидно, що Путін розглядає появу незалежної України як особливо болючий символ пострадянського приниження Росії. Ще 2005 року він мав на увазі саме Україну, коли виголосив свою загальновідому фразу, назвавши розпад Радянського Союзу найбільш геополітичною катастрофою ХХ століття. У наступні два десятиліття Путін часто повторював свою думку про те, що українці насправді є росіянами, один народ. І вони не мають законного права на власну державу. Одержимість Путіна Україною не тільки результат його рішучості скасувати вирок 1991 року. Украй важливо, що він розглядає зусилля сучасної України щодо забезпечення демократичного європейського майбутнього як потенційний каталізатор подальшого розпаду Російської Федерації. Як і більшість його нинішніх колег по Кремлю, Путін здобув свій політичний досвід на Заході існування СРСР. Будучи молодим офіцером КДБ у Східній Німеччині, він був свідком падіння Берлінської стіни і з жахом спостерігав, як уся Радянська імперія в Центральній Східній Європі випарувалася практично відразу. У результаті у Путіна на все життя залишився страх перед народними рухами і глибоке відчуття імперської крихкості Росії. У світлі цієї передісторії не дивно, що він був так бурхливо спровокований двома пострадянськими революціями в Україні, так явно стривожений повільним, але неухильним зміцненням демократичних повноважень Києва. З огляду на неоднорідну природу Російської Федерації, Путін уже давно прекрасно розуміє, що якщо залишити ці процеси безконтрольними, то зміцнення низової демократії та успішне прийняття Україною принципу самовизначення можуть зрештою стати причиною сепаратистських рухів та імперського колапсу в його власному авторитарному просторі. Тому для Путіна незалежність України являє собою екзистенційну загрозу для самої Росії. Це пояснює, чому він готовий ризикнути всім, щоб стерти Україну з лиця землі. Це також перетворює на пародію припущення про те, що він може купитися на пропозицію залишити собі українські регіони, які наразі перебувають під російською окупацією. Очевидно, що Путін не може ризикувати подальшим існуванням по-справжньому незалежної України. Він повинен або відновити російський контроль над Києвом, або повністю знищити українську державність. Імперські амбіції Путіна, зрозуміло, не обмежуються Україною. Він регулярно описує нинішнє вторгнення як прагнення повернути історично російські землі, залишаючи двері відчиненими для подальших агресивних воєн проти інших
колишніх васалів Російської імперії, включно з Фінляндією, Польщею, країнами Балтії, Білорусі, Молдовою, Вірменією, Грузією, Азербайджаном і всією Центральною Азією. Докази імперських апетитів, що зростають, уже очевидні. Коли Путін уперше оголосив про повномасштабне вторгнення в Україну у лютому 2022 року, він заперечував наявність будь-яких територіальних амбіцій, що виходили б за межі двох східних областей України, які складають регіон Донбасу. 6 місяців потому він оголосив про анексію ще двох областей. Улітку 24-го року Путін підтвердив, що його претензії тепер поширюються на адміністративні кордони всіх чотирьох провінцій, незважаючи на те, що російські військові ще не встановили повний контроль над жодною з них. Усе це не означає, про тимчасові територіальні поступки не може йтися. Навпаки, у західних столицях і в Києві зростає розуміння того, що повне звільнення України за нинішніх умов неможливе з військової точки зору. Проте партнерам України вкрай важливо розуміти, що будь-яка угода про припинення бойових дій не усуне небезпеку. Натомість, вона ознаменує собою початок нового етапу боротьби з Російською імперією Путіна, що відроджується. Ця боротьба вимагатиме постійної пильності, а також різкого збільшення видатків на оборону по всьому Заходу. Перш за все, західні лідери повинні взяти на себе зобов'язання надати Україні такі залізні гарантії безпеки, які змусять Путіна двічі подумати, перш ніж відновити свій злочинний хрестовий похід за місце в російській історії. І ось такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте вподобайку поставити цьому відео і всім іншим відео, які ви переглядаєте на нашому каналі. Підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані.